Ще вчора я прийшла до лісу, дивився море чорної бузини. Думаю, завтра я прийду і зберу, бо бузина має дуже гарну лікувальну властивість при пухлинах, при мастопатіях, жіночих таких захворюваннях молочної залози. Приходжу, ні одної ягоди. Це вчора був ліс покритий, а сьогодні вже зранку всі птахи, граки налітають, з'їдають практично все. Саме з птахів радить брати приклад лікар-фітотерапевт Марія Тройчак. Їжу вони ніколи не збирають у забруднених місцях – біля залізничних колій, доріг чи тим більше автомагістралей. А збирати саме час – ягодами горобини, калини, бузини найкраще запасатися після перших приморозків. А використовувати потім можна не один місяць. Не встигли зібрати ягоди – не біда, їх замінять гілочки рослин. Дуже корисні гілочки груші дикої і дикої яблуні. І от тим, хто хворіє на підшлункову залозу, а в нас майже, я кажу, процентів 90 хворих наших пацієнтів, які там є. Навіть людина не відчуває, що хвора підшлункова, але приходить з такими проблемами, як облисіння, алопеція, випадає волосся, падає зір. Ну і молодь приходить, хлопці і дівчата. Гілочки та ягоди можна поєднувати або чергувати. У чай додають навіть квіти, наприклад, сушені чорнобривці. По одній – у заварку. Обов'язково слід робити перерву. 2 тижні п'ємо чаї, 1 тиждень відпочиваємо. Запасатися можна надовго. Треба лише знати, як і коли це слід робити. Треба, щоб не було паморозі на гілочках, щоб гілка була чиста, без снігу, не мокра, в таку суху погоду. І нарізати собі пагонів від року до 3. В баночку, сніпочком наскладати баночку, закрити кришкою, там же в лісі, принести додому, поставити в холодильник і звідти вже собі використовувати. Таким чином можна і дику грушку, дике яблуко, калину в лісі, і ожину нарізати собі тих гілочок і вже вдома використовувати на протязі 2-3 місяців. Проте збирати їх треба в екологічно чистих місцях, застерігає лікар, як от в горах чи лісах, аби подалі від доріг. І тільки з розумом, щоб не нашкодити рослинам.